26 картин із залозецькими пейзажами виставили на аукціон, щоб зібрати гроші для ЗСУ. Виставку робіт відкрили в обласному краєзнавчому музеї. Аукціон відбуватиметься онлайн, розповів його співорганізатор, директор Залозецького краєзнавчого музею Василь Ільчишин. Буде опублікований на сторінках нашого музею окремий альбом з підписами, де під кожною фотографією буде дана коротка характеристика про автора, техніку, розмір. Деякі роботи будуть мати мінімальну стартову ціну, а деякі не будуть. Усі ці картини писали під час пленеру, який проводили у Заліссях у червні. За словами Василя Ільчишина, у ньому взяли участь 23 художників зі всієї України. Малювали на 8 локаціях селища Залісті. Ольга Мищук обрала руїни костелу. Ось такий вигляд має готова робота художниці. Концепція була передати просто оце вікно, і у тому вікні дерево як символ того, що костел не діючий, але дерево, як життя, ніби символізує, що в ньому крізь вікно ще все-таки живріє життя. Тобто це так символічно поєднано, як минуле і майбутнє одночасно. Той самий костел в іншому стилі намалювала Елеонора Бріль. Художниця каже, такий спосіб зображення називається наївне мистецтво. Я хотіла передати світлість картини, як ніби трошки рай, який просвічує сонцем на цей костел. Тому мені дуже сподобалось його зсередини малювати. Це був мій перший пленер, і я вирішила зробити його найбільшим, хоча сумнівалася в своїх силах, але вибрала найбільший формат зі всіх картин. Для картин, розміщених на цій стіні, планують встановити стартову ціну, розповів Василь Ільчишин. Це, зокрема, роботи художника з Харкова Юрія Клапуха. Стартова ціна цієї картини – 5 тисяч гривень, каже чоловік, а цієї – 6. Ось ця картина продаватиметься щонайменше за 4 тисячі гривень. Її намалювала тернопільська художниця Любов Поворозник. Малювала вид на церкву, якраз була служба Божа, неділя, і правилася, і над водою дуже гарно звук шов. Хотілося просто передати той настрій спокійний в сонячний день, дякуючи нашим захисникам, що люди Божі будуть спокійні в церкві. В обласному краєзнавчому музеї пейзажі виставлятимуться впродовж 2 тижнів. Соломія Струз, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.